В санчасти Одесского СИЗО умер 43-летний заключенный. По данному факту полиция открыла сразу два уголовных производства. Об этом репортеру сообщили в областной прокуратуре. Одне за статтею 115 Кримінального кодексу України з позначкою «Природна смерть» та за статтею 140 Кримінального кодексу України – це невиконання чи неналежне виконання медичним працівником професійних обов'язків. Зараз вже призначено судову медичну експертизу для встановлення причин смерті чоловіка. За отриманими наразі даними, 43-річному чоловіку у зв'язку з погіршенням стану здоров'я було надано медичну допомогу на місці, а потім його доставлено до медчастини установи, де продовжено невідкладні медичні заходи. За попередньою інформацією лікарів, смерть настала від тромбоемболії легеневої артерії. В то же время на своей странице Facebook капеллан изолятора Дмитрий Краснобаев сообщил, что, по словам заключенных, мужчина умер от передозировки наркотиков, которые он начал употреблять в СИЗО. Действительную причину смерти выяснит судебно-медицинская комиссия, работу которой уже инициировала областная прокуратура.